Для того, щоб обмежити кількість людей похилого віку, так як вони являються одними з самих основних небезпечних категорій, то ми тому і обмежили їх. Для цього у нас буде працювати соціальне таксі. На випадки у нас є електротаксі, які погодилися кожен день надавати на 2 години електротранспорт для доставки необхідних речей. Будуть заявки надавати, і наші волонтери будуть розвозити. От таким чином. Сьогодні ми запустили вже по місту гучномовці для того, щоб розказати людям,